Всім привіт, друзі! Мене звуть Юля Зварич, і я рада вас вітати на черговому шоу «Встала і пішла». Сьогодні з нами ваш першопровідник в світ онлайн-навчання, і я хочу познайомити вас з гуру нейл-індустрії Джуді Нейлс. Рада вітати! Всім привіт! Буду знайомити тебе з аудиторією з рахунку того, через що ти прийшла і що ти на сьогодні маєш. Чим ти собі завдячуєш, щоб кожна з них мала змогу побачити себе в твоєму образі, не приміряти його, до речі, на себе, але так завдяки твоєму досвіду стати сильнішою. Тож рада вітати в мене в гостях. Почнемо. Дякую. Так? Дякую. Я зразу скажу, я сьогодні буду плакати. Чого? А я не знаю. Ти готувалася до питань і вирішила, що будеш я плакати? Я готувалася до питань. У мене вчора така була просто ностальжі. Я залізла в телефон, з самого початку все було. І я така просто лістаю. Я в шоці від того, через що я пройшла. Так. Це дуже круто. І все одно витримала, і все одно декілька разів вставала, так, ішла вперед, так, і досягла мети. Головним чинником, взагалі, чого я тебе позвала, було, я дуже хотіла познайомити тебе з аудиторією з іншого боку, так? Тому що всі бачать оці цінності, взагалі, побудови онлайн-навчання через тебе, тому що ти реально була першопроходцем таким, так? В Україні, так? Так, в Україні, так, звичайно. І почнемо, звичайно, спочатку, так? Там, звідки взагалі народилася потім та ідея, так? Чого саме онлайн, чого не офлайн, що ти в ньому знайшла, такого, чого не знайшла в офлайн-навчанні, так? І що стало запорукою успіху? Тому що твій курс по педикюру онлайн, це був перший, якщо перший, я не помиляюсь, так? Так, він вистрілив. Ні, до цього ще я манікюр запускала, але він такий був там, ну, в форматі прямого ефіру, там так, доступ був дуже невеличкий, і він не зайшов. Ну, я до нього так особливо не готувалась. До мене прийшов онлайн тоді, коли до нас прийшов ковід. Так. У мене було дуже багато запитів. Насамперед, курси всі, які були в офлайні, там по Україні, виїзні курси, вони почали відмінятися, тому що дівчата хворіли або боялися там зустрічатися у великих групах. І саме тому пішли запити на онлайн-курс. Звичайно, що ми прислуховуємося до своєї аудиторії, так? І я прислухалась. Ти не вони хотіли, що воно тебе знецінить? Ні. Тобто ти хочеш створити продукт, який буде доступним, так? І нести цінності чи ні? Спочатку я хотіла донести свої знання великій кількості, більшій аудиторії. Саме тому я зробила ці курси невеличкі по вартості. Тобто на старті цей курс коштував всього 500 гривень. Ну, це дуже мало було. Так? Дуже мало. Це було в 2020 році. Так. Але коли я зрозуміла, що дійсно на ці курси люди прийдуть, я поставила собі таку планку, скільки людей мені потрібно збирати. Насамперед, ну, тоді в мене планка стояла 1000 учнів. Так. І так вийшло, що я почала цей курс, ну, так, рекламувати, скажімо так. Ну, мабуть, за перші 3 дні в мене зібралося 400, здається, дівчат. Так. За перші 3 дні. Ну, в 20-му році це офігенно. Ну, приток. Це було круто, так. І я це все побачила, що дійсно це працює. Потім почала там в Інстаграмі все це, ну, якось продавати. І на виході в мене вийшло 1470 учасників. Скільки грошей ти за рахунку чистого доходу з перших курсів заробила? Я тобі чесно скажу, це все був майже чистий дохід, тому що я не вкладалася в цей курс. Так. Ну, реклама мої, не було. Мої так, вкладення були тільки мої знання, все. Так. Ну і мій час, так, який я потратила, скажімо так. Ну, в мене ще була дівчинка, яка мені допомагала з цими курсами, тобто вона там всіх додавала до цього закритого аккаунту. Ну, просто наразі в мене працюють дизайнери, тобто так, ми працюємо вже в місті. Так, в місті. Разом. Ми працюємо разом з дизайнером, вона малює мені дуже гарні ілюстрації, тобто це буде і теорія, і практика. А на тих курсах була тільки практика. Тобто я сіла, відпрацювала одну модель, другу модель. І це були прямі ефіри. Просто в живому форматі? Так. Але це не була та якість. Ну, ми з дівчинкою працювали, вона знімала. Це була зйомка через макролінзу. Але не було тієї якості, яку я
потребую. Ну так, потребую. Вимагаю зараз. Вимагаю зараз. Так і ну, 20-й рік інстаграм, якість відео, ну там так, і телефонів, да, яка да, не да. була, це не 4К. Ну я тобі скажу так, що цей курс, скільки вже 3 роки пройшло, але цей курс мене кормив до сих пір. На ньому ти вигребла, так можна так сказати. Реально так. Коли була окупація Ірпеня, коли так. ми залишились взагалі без нічого. Я не розуміла, що мені робити. В мене жодного апарату не було з собою, жодної фрези і не було грошей. Тобто, ми, коли виїжджали, в мене було 3 тисячі доларів. І все, більше нічого не було. На сім'ю з двома дітьми це не так. І ми не розуміли, куди їхати, на що їхати. І 24-го війна вас застала де? В Ірпіні. Дома прилетіло. Да, да. В 7-й ранку мені зателефонувала чоловіка сестра. Ну, взагалі то каже, почалося. Я кажу, що почалося? Вона мені дзвонить в 7-й ранку, а діти сплять. Це ж був понеділок. Так. Як всі знають, по понеділкам у нас все починається. Да. В понеділок вона мені зателефонувала, і в мене на 8-му стояв будильник. Так. Треба було будити дітей, щоб школу, щоб в школу так їх вести. І я кладу цей телефон і кажу: все, типа, не чіпай мене, я сплю. Так. І кладу телефон. Потім в мене відкривається лента телеграма. І все, понеслось. І я така просто в шоці. Я мужа бужу, він каже, що? Я кажу, почалося. Війна. Він, та не прикалуйся. І тут ми слышим, що у нас над нашими домами летять вертольоти. І ці вертольоти були вражеські, котрі летіли на Гостомель. Угу. Просто мурахи. Ось, у мене тоді ще був стан панічних атак. Угу. Я десь біля 3 років в цьому стані жила. Я собі пігулку під язик, але мені вони не допомагали, мені було дуже погано від цих пігулок. Я на пігулках не можу, мене постійно вибиває, я як в коматозі в якомусь. Воно таке, просто знімає стан стресу, але ти як овоч якийсь, так. І все. Я цю пігулку, і я розумію, що я в такому стані, я маю тут і дітей якось збирати, і щось робити, а я не можу, я просто ось така ніяка. Так. Що я роблю перше, це я збираю. Нашу не валізу, аптечку. А, ні, ну ти мать. Оце було першочергове, щоб я змогла сама якось вигрібсти, да, і потім вже тягнути за собою дітей. Перші 2 доби ми провели в паркінгу у нас. І коли вже в ніч з 25 на 26 взорвали міст, так, який на Ірпінь. Ну, на Ірпінь. Ви то... вже виїжджали? Ні, ми ще не виїжджали. Тобто треба було ще почекати, так? Ну, всі ще, думали, що просто ми ще чекали, щось, так. І я ходила під цими пігулками по паркінгу, я взагалі не спала 2 доби. І я така ходжу і думаю, що ну, я нікуди не поїду. Мені здавалося, що якщо я вийду з паркінгу, все, мене там просто приб'ють. Чоловік підіймався, спускався, там каже мені, ти хоч вийди, покупайся, а я не могла. Ну, тобто в мене такий був стрес, я не виходила взагалі з підвалу. Потім 26-го вже ближче до вечора, ну всі люди суетяться, звичайно, а я така ходжу спокійно. А він мені каже, треба виїжджати. А я кажу, ні, я нікуди не поїду. Ну, тобто, там вже була інформація, що там на стоянці хтось стоїть, чи там когось можуть розстрілювати. Ну, тому що розстрілювали на трасах дуже багато. І я кажу, що напрямку. Я нікуди не поїду. І він мені каже, що там, типа, на синергію, типа, вже зайдуть кадирівці. І якщо вони зайдуть, то мене вб'ють, то тебе будуть насилувати з дітьми, не зрозуміло, що буде. Каже, давай ну, виїжджати срочно. Ну, коли він мене він знає, на що надавити, надавив на мене. І ми пішли, зібрали. У нас була. Я просто отак хватала речі, я не розуміла, що я складаю. Ну, тобто, коли ми виїхали, я зрозуміла, що я без зимових речей взагалі. Я теж. Юль, взяти сарафан і рімінь від плаття. Пасок від плаття, якого нема.
і босоножки. Така була флісова плюшка, тобто це просто, і все. Це норма. Зато дітям я склала все, як я потім відкриваю сумки, поняла, як ми виїхали, приїжджаю. Ну, я як ходила от в тому, типу, полупіжамному стані, так я і ходила. Я просто дуже була вдячна тим дівчатам. Вони мені писали: Юля, вам щось потрібно. Ну, Ірпінь же таке місто, яке там майже перше зазнала таких втрат. І вони розуміли, що я їду. Вони не розуміли, куди я їду, я також не розуміла. В першу чергу написала мені Катя Шевчук, написала: давай, їдь до мене. Я кажу: а ти де? Вона: я в селі, а ти їдь до мене. І ми, коли приїхали в Білу Церкву, а у них квартира на 11-му поверху. Теж стрьом. Але ми вже туди доїхали, і я розумію, що тут я зможу поспати. Так. І ми підіймаємось на 11-й поверх, сіли такі, і я чую, що щось летить знову. Ті самі звуки, і я просто, в мене вже тригер на цьому питанні. І я просто з телефоном іду, знімаю, потім увеличиваю і розумію, що це знову вражеські вертольоти ці летять. Ну, Біла Церква теж не було дуже спокійно там, і я зрозуміла, що потрібно валити звідти. Ми переночували, там в неї кіт такий був класний, ми його кормили, цього кота. Ось, ну, вони його залишили там, потім за ним поверталися. І ми просто виїхали. Ти була на Західній? Ми їхали, ми не знали, куди ми їдемо. Скажу чесно, ну я ж сама з Луганської області. У мене номера ВВшні. І кожен блокпост нас зупиняли. Але що нас врятувало від того, щоб нас не зупиняли? В мене тоді на нервах дуже защемила шию. І я була в такому бандажі. Так, я пам'ятаю. І в мене на руках був мій кіт. А він такий гарнюсенький, він ще маленький був. Тут сидить Шреку. Кіт, і тут якийсь інвалід їде в тому бандажі. Луганський номера, кажу, Боже. Коли ті військові просто бачать ті ВВшні номера, вони вже просто закрили на них очі, бачать, що тут... І вони питали, що з вами? Я кажу, та все норм. І вони такі: оце така киська гарна. Я говорю, да, можна їхати? І вони такі: можна їдьте. Люди, які стояли там, ми яблучко давали. О, всі підтримували. Я взагалі-то тільки вже спустя тижня-два я зрозуміла, що я нічого не взяла з роботи. Ну, тобто у нас же є стаціонарний магазин, в нас є склад з товарами, які ми продаємо. Але ми не взяли нічого. Ну, взагалі нічого. І я, коли тільки ми туди доїхали, вже почали тратити гроші, яких дуже мало залишилось, ми зрозуміли, що у нас нічого нема, нам продавати нічого. І окрім моїх онлайн-курсів, в нас більше нічого немає. В мене навіть апарату немає. А нас зустріла, ми були в Карпатах, нас зустріла дівчинка, моя підписниця, вона в мене навчалася, Наталі. Привіт. Вона мені написала, взагалі-то всі писали, що давайте ви приїдете, там якась школа, якісь матраси. Так, так. Ну, ні. Звичайно, що ні. З дітьми ні. І тільки такі пропозиції були. І Наталі мені написала, в мене є будиночок в Карпатах, там для туристів. І я ж не розумію, якого плану той будиночок. Ну, для когось там будиночок – це будиночок, а мені потрібні умови. Ну, ми тільки в грудні місяці зробили ремонт в квартирі, заїхали в свою квартиру, тобто ми на неї заробляли з 21-го року. З 2011-го року, коли ви приїхали до Ірпеня. 2011-го, так. Ну, ми приїхали з нуля. Ну, так. Ну, але ви приїхали перед початком війни на Донбасі, виходить, в 11-му році, і в 14-му почалася війна на Донбасі. Ну, я вважаю, що нам дуже повезло. Так. Що там зараз в тебе? В мене там зараз батько, з яким я... Не спілкуюся не тому, що я не хочу з ним спілкуватися, а тому, що в нього немає зв'язку. Так. В них там інший мобільний зв'язок. То не бачила я їх, мої малі 9 років. Ну, 9 років я не бачила. По соцмережам вони цікавляться дітьми? Ні, взагалі. В них немає там ні Wi-Fi, ні зв'язку.
тобто ніяк. Десь 3 роки, мабуть, я взагалі не чула. Ми тільки через його сестру спілкуємось. Ну так, так. Вона приїжджає додому, там каже, там тато передавав привіт і все. В 14-му році в тебе була, ну, досить така, так, проукраїнська позиція, це зрозуміло там і так далі. Що тобі писали? Найгівняше. Найгівняше, що тобі писали? Писали. Аудиторія, тому що в тебе було дуже багато. Я всіх так, блокувала. Так, просто без. Просто блокувала. З мамою що? Мама там. Нічого. Ну, у нас дуже складні відносини. Ну, я, ну, можливо, це моє, так, неприйняття. Але я не можу прийняти, що вона там. Так, що і від того вже конструюються відносини безпосередньо там з сім'ї. Ну, ми не спілкуємось взагалі. Деякі люди, от в мене є знайома, і нещодавно, до речі, там дивилася інтерв'ю, вони кажуть, так, там в мене там батьки, але ми обходимо типу, політичну тему, це сім'я. І я розумію, ну про що може бути мова, коли твою дитину, ну, тобто на неї ракети летять. Я кожен день їй скидаю новини, так. Я скидаю, як в нас виє сирена. Ну, тобто, я це все скидаю, але вона мовчить, вона нічого не відповідає. І я через бабусю питаю, що там, ну, чому не відповідаєш? Ну, бабуся Навіщо? З тобою спілкується. Ну, ми не спілкувалися з того часу, як то в Дніпро дуже прилетіло. Так. Я просто, ну, я не можу. Мене теж вирубає, я не можу, в мене починається така депресія, я так це через... Все це через це. Вони читають мій інстаграм, вони знають, наскільки я ненавиджу ту націю, і вони все це розуміють, і вони вибрали таку позицію, ну, типу, краще не спілкуватися, ніж я буду їм постійно це висказувати, своє недовольство. Тому що, ну, їм там, типу, норм. Це не вони, це не люди, це там влада. Ну, як завжди. Як так, завжди. Як так. Завжди. Це така дуже комфортна позиція так, для тієї сторони перекласти відповідальність. Хоча я завжди кажу, скажіть мені, будь ласка, чого ви добились? Так, що? Добились? Чого? За це время? Нічого взагалі. Ну, відповіді немає, не буде. Тобто люди, це, як вони кажуть, це не наші цілі. Я кажу, ну, так. Ну, і не в своїй ваші, країні так. В тебе є якісь варіанти розвитку, так. Mm-hmm. Там їх немає, ні житла свого, ну, абсолютно нічого, ні бізнесу, нічого. Ти їх кликала до себе? Так. Да. В 14-му році я навіть не знала, що вони туди поїхали як беженці. Я про це дізналася з телевізору. З телевізору. Тоді до нас приїхали з Донецька родичі, вони сиділи у нас десь 3 місяці. Ну, хотіли пересидіти війну, як завжди, так? Ну, тоді теж ми всім допомагали. Ну, тобто, так, і вони до нас приїхали, 3 місяці сиділи, ну, поки там всю заначку не проїли, скажімо так. І потім поїхали обратно. Але зараз вони тут. Моя мама з сестрою, вони поїхали туди як біженці. І ми дивилися тоді і ті новини, і наші новини, щоб якось сопоставляти це все докупи. Дивилися новини, і вони... Ну, показують самоліт, не трап самоліта, а самоліт був грузовий, літак, самоліт. І вони виходять, там чоловік 200-300 виходять з цього літака. Я бачу свою маму і сестру. По телевізору? Угу. Що ти тоді відчула? Ну, я тоді Я тоді зателефонувала своїй хресній, спитала, що вони поїхали, так, поїхали, ну і все. Ну, і я навіть потім вже зателефонувала мені мама, я вже не пам'ятаю, скільки часу пройшло, але ми не спілкувалися, і сказала, що народила сестра. А я кажу, до чого мені ця інформація, я навіть не знала, що вона була вагітна. Пройдемо цей етап, тому що я розумію, що тобі дуже важко про це розмовляти, і це коли стосується, знаєш, там, коли ми це переживаємо, а коли це ще в районі сім'ї, і це ж прямо всі внутрішні на переворот. Тож, добре, повертаємося трошки так, до того, що таке взагалі ще у нас Юля має декілька ніж, і ти, мабуть, я не знаю,
такі, ну, для мене така людина, яка, я не розумію, чому це тобі подобається. Я свої студії закрила, але ти як мазохіст, чесно. Тому що, що тебе спонукає постійно відкривати студії? Тобі це подобається? Ти, ну, тобто, це такий заробіток? Ну, я ж знаю, що це таке студія. Я скажу тобі чесно, заробітку, ну, там, ну, звичайно, що немає. Але всі такі, я коли купила свій перший мерс, всі казали, хіраси вона собі заработала. Но я ж заработала не на цьому. Так. У мене тоді, до речі, була ціль. Я коли запустила онлайн, я зрозуміла, що він пішов. Я порахувала, скільки мені це потрібно грошей. І на який це був рік? На 30 років мені, мабуть, 31, не пам'ятаю. На день народження я пообіцяла собі подарувати мерседес. Ну, це таке, що, ну, мені потрібно було поставити просто галочку. Так. Щоб з салону, щоб з бантом, щоб круто. У мене часу було, я курс запустила в грудні, в мене часу було до березня. Ніфіга собі, за 3 місяці, ну, по сути. Але купила я його в січні. Нормально. Ну, тобто за місяць. Так. Ну, то було дійсно круто. Я сама собі таку поставила величезну галочку, типу, Юля, ти крута, ти можеш, дійсно. Це тебе спонукає рухатися далі в онлайн, тому що ти розумієш, що це працює. Це працює. Що б ти порадила майстрам, які думають, що їх онлайн не зайде? Тому що на сьогодні конкурентна спроможність онлайн, вона дуже висока. Ну, тобто, реально, ну, дуже когось висока. Побити, це повинна бути якість, це повинен бути монтаж, це повинна, я не знаю, там, балеріна якась з неба спускається, робить там цей педик, так? На чому сьогодні можна вистрілити, як ти думаєш? Скажу чесно, мені здається, що я тоді вистрілила саме тому, що я була перша. Так. Зараз дівчат, які хочуть зайняти цю нішу, їх дуже багато. Просто дуже. Ну, мабуть, зараз будуть великі затрати на рекламу, тому що просто так воно не зайде. Або ти маєш спочатку зібрати таку велику аудиторію в Instagram, щоб тобі довіряли, так? Я ж перед тим, як запустила онлайн, мене вже знали багато дівчаток. Так. Тобто я їздила по Україні з виїзними курсами, ми їздили з дітьми, вони були маленькі, ці поїзди. Я не залишала їх ніколи. Тобто ми з чоловіками, з дітьми, з двома торбами, з матеріалами і дітьми. І, ну, все, от ми їхали, нас знали вже. Ну, це також було круто, це якийсь такий був старт, але, мабуть, про гроші, про перші гроші, які в мене з'явилися великі, це було в 17-му році. Що ти зробила? Це були діп-дизайни, якщо ти пам'ятаєш. Так, я пам'ятаю, я купувала в тебе діп-дизайни, всі чпукали ці діп-дизайни, тому що я рограв був. Так, да, да. Це круто. Чого ти, до речі, припинила виробництво? Може, переналаштувати, не знаю, там слайдери, зараз молди для верхніх форм? Ні, це була така підстава, я скажу чесно, від нашого партнера. Чому так? Тому що ну, там собівартість в них була, ну, дуже низька і заробляла я на них, скажу чесно, дуже добре. В нас просто пішло дуже багато було гуртових продажів, так. І тоді ще мама чоловіка була жива, і вони тільки сиділи нам і штампували так ці діп-дизайни. Ну і так вийшло, що той хлопець, який нам їх роздруковував, він, я так розумію, вирішив, що він хоче сам їх друкувати, сам їх продавати. І він почав ходити по салонах краси і пропонувати. Оце, я не знаю, оце взагалі рух людей, які думають, що треба ходити і пропонувати. Я не знаю, з якого року, це може з 90-х. Тобто компанії, які до сих пір на таких площадках розвиваються, вас не чекає ніякого успіху. По-перше, по-друге, коли ви партнеритеся з людиною, до якої є довіра, і ця довіра до продукту вистроєна завдяки цій людині, ну так не можна робити. Ну так не те, що не можна, це подлянка, ну, ще та. Так? Ну, і ви що думаєте? Ще
раз я хочу просто сказати, що вони всі думають чомусь, що нас про це ніхто не скаже. Це навіть звичайно, якщо скажу, зразу так. Просто 50 тисяч скрінів, якщо це соцмережі, так. 50 тисяч телефонних дзвінків, Юля там, так, а ти бачила, Юля тут, а це ваше, а це ваше. Тому що для людей важливо підтримка тієї людини, хто це зробив. У мене такий стан був, ну, тобто, типу, я це придумала, ми так. З чоловіком придумали саму назву, цей Deep Design. І, ну, мені було це вкрай неприємно. Але потім вже я дивлюся, що і там вони продаються, і там вони продаються, і всі користуються цим хештегом, звичайно, так. Що вони продають. Це реклама. І вони просто обесцінили цей продукт. Тобто, я не пам'ятаю вже, скільки вони коштували на старті, але, ну, там, можливо, 70 гривень десь була за цю плашечку, а вони його продавали за 25. Ну, так, тобто, це... І мені вже стало просто нецікаво. Тобто я за 3 місяці заробила собі на першу свою машину на цих дизайнах. І все. Мені просто стало нецікаво, тому що вони почали продаватись навіть на Аліекспрес. Тобто, ні, навіть... ну, коли цінності вже немає, коли ти просто забиваєш на Аліекспрес Deep Design, вилазять дизайни, вилазять мої нігті. Так, з ними. Все. Чому ти не думала про авторське право? Там його треба було реєструвати, так. Це ж час потрібен. Ну, звичайно, і на коли... бренд це мінімум рік. А дизайни, ну ти ж знаєш, що дизайни вони не працюють довго. Так. Ну, тобто вони їх начпокали, вони всім надоїли і все. Ну, угу. Нецікаво. Коротше, ти знала, мені, що це не людям. Я знала, що це ненадовго. Чисто розчет. Бізнес бізнесом. Ну, бачиш, ти так вмієш, я так не вмію. Для мене це дуже важливо. Ні, коли ти коли... там випускаєш якийсь так. Дуже крутий продукт, який там на віка дійсно, ну, тоді ок. А дизайни, вони так не працюють. Ну, звичайно. Ну, техніки, є мода, да, так. Техніки працюють, матеріали все працюють. Все одно, коли там, не знаю, там це бай, там, так, Джуді Нейлс, ну, не знаю. Ну, мене. Юль, я не думала, що то так буде. Так. Розумієш, через 2 місяці вже почались підробки, і я така просто думаю, та ну а він нафиг. Про це знав, тобто він сам їх робив, ці підробки. Так. Ну, і він продавав. Ну, я просто, ну, я б ти до юристів? Ні. Я така, щоб в мене вже там всі. Ні, коли ну, є так... юристи, ні, це ми посоветувалися з чоловіком, він сказав, типа, та ну на що воно тобі треба? Ми просто зрозуміли, що воно вже так не продається, щоб за нього боротися, ну, розумієш? Так. І все. А так ми б там вклали кучу грошей в цих юристів, там щось доказувало б собі, да? А смисл, якщо воно вже не продається? Ну, смисл наказати? Ти зла жінка. Я не зла, я дуже справедлива. Я терпіти не можу несправедливості. Для мене іноді, от ти кажеш, ти зла жінка, я не зла. Чому? Це, ну, дивись, якщо ми про ціну цінність, добре, якщо ти вже не побачила навіть для себе, ну, резону, так, тобто і того, і кінцевого результату в тому, що це не буде працювати на тебе, окей, але там є твоє ім'я, там є твої фотки, там є те, на чому ти цьому всьому, цьому стартапу дала офігенний вплив, так, на нейл-індустрію. І всі ці дизайни знають тільки завдяки тобі. Я тобі більше скажу, що зараз вже друга хвиля пішла. Так, і коли це все починалося, окей, ну, можна було просто зійтися на відсотковому якомусь доході, там навіть, ну, хай він буде мінімальний, але за використання твого імені, Юля, там було, ну, вже тобто пофіг. Ну, тобто я навіть зізванювалася з тими, він печатав їх, не він. Тобто вже вся Україна почала печатати. Потім Росія, оці IBD Nails почали їх. Вони спочатку в нас закупалися, ті, хто... а потім не всі, хто печатав слайдери, почали їх самі. Я ж не буду з кожним боротися, розумієш? Ну, ні, звичайно, ну, але відстояти цінність своїх і свого імені – це... Мушкетюр. Ну, я така, що мені головне – це справедливість. Ну, тобто я, ну, така людина, тобто для мене це важливо, так? Я знаю 100%, що, ну, а до речі, от таке питання, так, стосовно партнерства. Це для тебе було перший і останній раз, скажи чесно, з партнерами, взагалі партнеритися так, з ким? Так, бо для мене теж. Я ніколи ні з ким не партнерилася, так, і бренд – це моє... Так, моє дітище, так, моя дитина. І коли взагалі оцей досвід прийшов в моє життя,
мабуть, я його допустила для того, щоб зрозуміти, що ні. І головна цінність того всього, що це ти йому була потрібна, а не він тобі. Да, в мені це побачив, тому що я прийшла до нього, така вся, в мене є ідея. Так. І він бачить, що я цією ідеєю горю, і він такий, ну треба спробувати. Угу. Ну такий хитрий жук. Ну такий, а що ж? А то бабло да. косять. Ну ж... він також бабло таке величезно косив на це. Нормально. Угу. На чужих ідеях. Але свою інтелектуальну собственність, ну так, взагалі собственність, її треба захищати. Коли це побудовано на твоєму імені. Ну тобто, це ну от я чесно, я для себе. Для мене це дуже важливо. У мене ж було, що там мої онлайн-курси перезаписували просто слово в слово. Так, один в один, ось, навіть відео. І так само ось за це я вже наказую дуже, так. Тому що це для мене важливо. А тоді це був перший такий мій досвід, я просто поставила на ньому хрест. Ну, тому що воно було непровідне. Так, да, так, да, я зрозуміла свої помилки, ну, ми ж вчимося на своїх. Так. І це, до речі, найвагоміший фактор вашого росту – не бійтеся помилок, дівчата. Їх треба проживати і не те, що допускати, так, а проживати і нормально їх зустрічати. Ну, блин, ну жопа, ну що? Да, без істерик, без паніки. Да, ну нормально, ну що, не пройдемо, пройдемо, що буде? Нічого. Станемо сильнішими. Сильнішими станемо. Коли жопи нема, то ми якось так розслабляємося і таке, типу, все норма, такі всі класні, так? І так, повертаємося до салону. Хотіла тебе запитати стосовно, бо ми так якось його прийшли, знову так, в продукти. Хотіла тебе запитати стосовно майстрів. Де ти їх береш? В мене наразі два майстра всього-навсього. Тобі вистачає? Я ж кажу, він не заробляє. Ну для чого тоді? От просто мені скажи, от оці. Ну я знаю, що коли мені так зручно. Тобі просто зручно, щоб щось було фізично. Мені зручно, коли я прийшла. В мене є дівчата, які мене не напрягають. Так. Тобто, у нас зараз такий крутий колектив. Дівчата дуже класні. І я приходжу туди як до себе додому. Додому. В мене є окремий кабінет, де я сіла. І там працюю зі своїми моделями, або там якийсь контент роблю. Ну, тобто. Ну, тобто, ти просто колективна людина, ти його відкриваєш для того, щоб в тебе була оця атмосферна ділянка, на яку так. ти заходиш, навіть і ти коли на роботі. Навіть коли я там шукаю нового адміністратора, мені важливо, щоб вона була максимально самостійна. Тобто, я, мені не подобається керувати цими людьми. Так. Розумієш? Так, звичайно, ну, чому я в цьому плані не масштабуюся? Тому що мені це не подобається. І ми б закрилися ну, дуже давно, тому що він дійсно не приносить нічого, але він сам себе окупляє, так. скажімо так. Ну, тобто в нуль, в повний. Але ж є людям, про що потім поговорити. Так. Особливо, коли ти зараз так змінила приміщення, скільки було, так? Так, там закривається. Ну, але ти ще мастак, до речі, як продати цю інформацію, тому що ти ж така в цьому ще, знаєш, прохавана, як то кажуть. Так? І ти постійно це продаєш таким чином, щоб хайпанути. До речі, хотіла тебе спитати, а є взагалі в хайпі, який ти, ну, і ти, і взагалі аудиторія нейл бізнесу може використовувати якийсь оце табу? От на чому б ти, наприклад, Юля, не хайпувала? Юля, коли я казала, що я закриваюся, я дійсно планувала закриватися. Так? Так. Як це вийшло тоді, що це не, ну, не відбулося? Ми з чоловіком вийшли зі спортзалу, він каже, що щось треба міняти. І каже, все, давай зачинятися. Нас просто виселяли з того приміщення, а нового не було. І я все кажу, ми зачиняємось. А потім ми сидимо, він каже, давай шукай нове. І я починаю шукати нове. В цей же день ми поїхали його подивилися і дали завдаток. І тоді, коли я вже сказала, що я зачиняюся, ну я ж не скажу на наступний день, що я відчиняюся. Ну, тобто, тут я вже вирішила тримати марку, так. і коли ми вже відчинимося, сказати, що ми відчиняємося. Коротше, це все таке обставини, так, і хвилини, це які це не було щось таке максимально так? продумане, ні. Ми, звичайно, думали зачинятися. Ну, бачиш, я не знаю, я своїх всіх розпустила останнього разу, тому що мені теж це не цікаво колись, ну, тобто, бренд вийшов на передову, так, школа – це моє, не знаю, натхнення і така болячка, так, тобто, для мене інформація і викладання, викладацька діяльність – це основне. І коли я просто бачу, як ти мовтузиться з цим салоном, я думаю, ну що? У нас просто то приміщення було, там два зали було. Один окремий для дівчат, для роботи,
а інший був школа. Так. Але вона не працювала стільки, скільки б могла працювати. Ну, тобто ці квадратні метри, вони стояли, я за них платила, так. І там було дуже дороге приміщення, але воно, ну, воно навіть себе не окупало. Ну, чому не здавати під онлайн, ну, не онлайн, верніше, а комусь навчальний клас під? Це Ірпінь. Нема. Ну, сюди не їдуть. Навіть дівчата, ну, котрі там, вони чогось думають, що ну, це каворкінг, дуже далеко. Окей. Ну, що? Ні? Ну, під нігті ні. Ну, я не хотіла там заморочуватися. Взагалі. Я не люблю чужих людей на своїй території. Коротше, ти залишила простір для себе і все. Так, так. Чому ти сама не почала розвивати офлайн програми навчання? Тому що ти запускала отих, я бачу, що так. В там мене курс, є курси, є. Так. Вони але куди... ти не насідаєш на них. Ну, тобто ні. Тому що ти знаєш, скільки можна в онлайні заробити? Я розумію, скільки я за цей день можу заробити в онлайні. Тобто, що завдяки буде тому, що день... я зроблю рекламу. Так, так і все. Ну, як мені чоловік каже, що живі курси потрібні, виїзні потрібні. Ну так, це потрібні. Твоя практика, так? Тебе так, бачать живі так. люди. Але і мені від того спокійно, дуже круто, я таки дуже творча людина. Мені дуже класно, коли я зачинилася у своєму кабінеті, я сіла там з телефоном, створила, з камерою так. і просто творю. Оце мене надихає дійсно. А коли я віддаюся на живих курсах, то я віддаюся, і ну, я так, дуже я втомлююся знаю. Від цього. Це ну, тобто, дуже важко. Я, як раніше я їздила, так, там 5 днів курсів подряд, так. мене це дуже виснажує. Я не хочу такого заробітку зараз. Тобто я вважаю, що саме тоді я придбала оці всі хвороби, які вже надбані за багато років, і з яких мені дуже складно було вилазити. Ну, тому... Ну, мені так простіше, мабуть. Ну, тобто ти просто пережила, була травма, тобто фізична, ну, фізична, три здоров'я. Роки в панічних атаках. Ну, так. В панічних атаках таких, що я просто ходила по лікарях, я півмільйона в рік тратила тільки на ліки, мене лікували, незвісно. Ти знайшла причину? Ні. Ні. Перевтома? Може? Я не знаю, але я просто лежала. Я просто лежала і помирала, все. Капець. Ну, тобто, в мене то-то були, то-то були, то-то. Це три роки було. Ну, я тебе добре розумію. Я не знаю, як там від мене чоловік не пішов. Намагався, ну, але не але, пішов. Ну, як би, це питання вирішаємо так. Ну, я не знаю, як це. Ну, але це ж треба мене було стільки терпіти. Тобто, ну, я так. лежала і хворіла, і все. Причому я здорова людина, я йду обстежуюсь, всі лікарі кажуть, ви здорова, ну, це психосоматика, а я щось от так. Ну, я ходила до психотерапевта, і це дуже допомогло. Дуже працює. Це дійсно. Дуже працює. Так. Дівчата, я вам теж хочу взагалі таке сказати, що якщо у вас є проблеми, ви не вишкребете з них самі. Якщо ви думаєте, що ви самі такі класні і це просто треба пережити, ні. Воно там устатковується. Я боролася дуже довго. Так. Типа, і воно ти думаєш, мені ти така, не типа, закриваєш на це так, очі, так. така, типу, ну така класна, там все. А потім наступає такий щелчок і все. І твій мізок, твоє серце, твій організм просто починає як відмирати все разом. І ти не розумієш, як з цього стану вишкребити. Я розумію, що таких дівчат так, дуже багато, тому що коли зараз. Я підіймала оцю тему, у себе в інстаграм, мені все писали, а як вийшли, потрібні а як... спеціалісти, потрібні. І дійсно, от я зараз буду дівчатам просто радити, так. дійсно, іти до спеціаліста. В мене був страх смерті, просто боялась. Страх смерті, я дуже боялася, я вночі прокидалася, і я просто біжала к вікну і казала чоловіку, зачиняй все, бо ну, я не знаю, що зі мною зараз трапиться. І це все отак от, глаза випучені. Тоді, коли я до неї пішла, вона мені казала, чи помирав хтось при тобі, чи ні. Я казала, що ні. Тобто я закривалася від цього і все. І тільки на п'ятому сеансі вона дістала, отак от. Просто так. мотузочкою дістала. Ну, дійсно, в мене був дідусь, мій просто... Близька людина. Близька дуже людина, мені тоді було, мабуть, 16 років. І після цього я просто забула все це, закрилася і це не, психіка, хотіла, да, не хотіла туди повертатися. Я так плакала просто тоді в неї, і вона мені каже, ти перестанеш плакати, от зараз я не плачу, вже спокійно. А тоді вона мені сказала, ти перестанеш плакати, тоді, як ти знаєш, смски присилають, так. розкажи, перейшли п'яти людям. Так, так, так. От вона мені каже,
п'яти людям розкажи про це. Каже, ти тут плакала, в мене плакала, там поплачеш. Так. Каже, п'ять раз переплачеш так, щоб воно все вийшло. Тобі стане легше. І десь через місяць я зрозуміла, що панічні атаки пішли від мене. Тому що відпустили. Так. Я завжди кажу навіть дівчатам, хто в мене був, ну взагалі, так, і там я це не буду розказувати. Я говорю, ти розумієш, що це ти через це все зцілюєшся. Реально, коли ти розумієш, що ти настільки відпустила, що можеш про це говорити. І ти стаєш сильнішою, люди бачать тебе сильнішою, тому що перебороти навіть страх, коли ти зізнаєшся в тому, що через що ти так, пройшла, так. І що ти така сама, як вони. Не треба боятися, я така сама, як ви. У нас теж є якісь так, ну, психічні розлади. Це нормально для жінок, але гормональний стан, гормони, які впливають, страх, який зараз, наприклад, так, ракети літять, ти знову так в панічній атаці, що тобі треба захистити своїх дітей, і або ти там тут, а вони там, так, і оце Юль, це, ну, воно це дуже за, страшно. Воно потім не повертається. Тобто, коли відпускаєш, коли ні. Ти знайшла оцей корінь так. Зла, ну, навіть ракети мене зараз, так, я не сплю, я розумію, що там дітей мені, треба буде підіймати. Вже, ну, ні це, але просто що, в мене, наприклад, я знаю, що я не відпустила, коли я 24-го це все було, на Бориспіль прилетіло у нас там будинок, ну, тобто, так, ми жили біля, і на пів на п'яту прилітає, я розумію, що, а я вранці повинна була Сергія садити на літак, він повинен бути летів в рейс, і в мене постійно, пустий бак, просто постійно. Але 23-го він каже, заправ і все, от заправ ту машину і все. Ну, думала, коротше, заправили ми, він заправив ту машину, бо я до останнього їжу. Оце єдине, що нам дозволило добратися до дітей за один день в Миколаїв. Я настільки розумію, що це моя травма, що я їх до сих пір. Тобто я була в Києві, коли був приліт, а мої діти за 4 кілометри від полігону, який, в який прилітало весь день, всю ніч, і їх няня стягла в підвал, і мене з ними не було. Оце травма. Тобто я наразі, тобто мені все, чому в Київ не повертаєтеся? Так? Головне питання. Тобто питання в тому, що моя робота складається з різних програм. Тобто я дуже-дуже багато, в мене відряджень. І коли ти розумієш, що я ніколи вже більше не дозволю їм залишитися без мене, коли буде вити тривога і щось на них буде летіти, а мене біля не буде. І окрім того, оці історії, коли батьків не було, скільки дітей загинуло в війну, а батьки були десь за кордоном. Ну, тобто це ти потім, ну, що з тобою буде, так? Ну, тобто ні. Для мене оце зараз травма, так? Я з нею працюю, я розумію, що це дуже велика травма, коли я не можу, коли тобто, треба їх десь залишити. Так, я їх гніздо прямо от, ну, тобто все, я виїжджаю, я їм заборонила там, якщо раніше вони мене, не, як трава пішло само, там десь виросло там, ну, типу, погуляли, то зараз, ну, звичайно. Ну, це мені зараз постійно питають, чого ваші діти не ходять в школу. Ну, а як? Ну, мені здорово. Безпечніше, так. Мені краще, коли вони поруч. Вони постійно поруч зі мною. Ну так, складно це. Так, мабуть, легше просто їх кудись віддати і нехай там ними займаються. Але вони в мене на онлайні і мені так простіше, коли вони поруч. Я не переживаю хоч за це. Ну, ти знаєш, що таке онлайн просто. Я життю. Повертаємося до того, що ти знову відкрилася, так? Ну, тобто, після війни, коли ви виїхали, виходить, що все закрилося. Воно ж не працювало, ти сказала. Не працювала, ну, нічого. Скільки так. грошей потрібно для того, щоб з нуля відкрити студію? Так, у нас все залишилось. Просто ти її відчинила ключом? Так, і так. Зайшла. Ми після окупації приїхали, в нас було вибите вікно. Так, я бачила в створі. Але там було таке трьохпакетне скло. І два пакети вибило, а один був цілий. Mm. І, ну, це ж було вже, ну, найближче до тепла, і нам його замінили тільки вже восени, здається. Ми приїхали, відкрилися і все. Все почало працювати. Майстри повернулися? Одну майстриню ми забрали з собою, рятували її від війни і привезли її сюди. Вона і працювала. Вона з вами там жила? Так. Ну, тобто це про ту басню, так, казку, пригріти змію, так, в себе на грудях. Є таке. Скільки таких змій ти пригрівала? Скажу чесно, що я все, що було тоді колись, я вже все відпустила.
І жодну з них не вважаю зміями, вони пішли своєю дорогою. Але всі ті дівчата, звичайно ж, хотіли, щоб я десь там залишилась. Ну, це без ж, них. Ну так. Але ні, воно ні, так ну, не то, працює. То не зміюки, то люди, які нам дані для досвіду. Тобто я ж завжди, я ж теж нормальна людина. У мене теж були люди, які до мене приходили, я їх вивчала, так, з нуля. Вони розвивалися в моєму середовищі, потім вони виходили. І, до речі, до власників бізнесу це нормально, люди не повинні вони на вас приходять і уходять. Так. Мені завжди, вона від мене пішла, Боже, на Санта-Барбара. Просто коли немає так. досвіду, то тобі кажеться, що вона від тебе що пішла. Що в тебе так. там не знаю. Почніть відпускати. Ну, тобто це люди, ви є ви. В перший раз було так. складно відпустити, другий раз було складно відпустити. І я всі ці рази, мені здавалося, що це якесь предательство. Так. Це не предательство. Ні, це взагалі не про це. Це людина, хай йде собі з Богом, просто, хай будує своє. Дуже погано, коли люди не вміють по-хорошому. По-хорошому, уходити. Так. Коли це все робиться в тебе за спиною, а потім вона така, я всім, пішла. Всім колективом. Так. Ну, тобто, дівчата, так робити так, точно, так, не, точно треба. Не треба. Так. Але коли ви розумієте, Щоб тебе поважали дійсно, так. навіть якщо ти забираєш з собою клієнтів, вони і так тебе вони знайдуть. Вони і так знайдуть, тому що клієнт завжди за людиною, людина, ну, тобто майстер завжди є так, першочерговим. Але клієнт. Коли ти там сидиш і пилиш ті ногті, і тут же візитку... Ну, це ні, це вже подлянка, так, така. Я просто про те, що багато хто в нас в індустрії, типу, рушиться таким правилом, що вони що з вами, до смерті повинні бути? Ну, вмерти у вас за манікюрним столом? Чи ж, я от просто не розумію, добре, яка ціль всього того. І до речі, нащо вам люди на все ваше життя? Люди дають нам досвід, скажи. Тобто, коли у вас є люди в обігу вашого, вони змінюються і змінюють вас. Тебе. Так. Ви настільки розвиваєтеся, ви настільки ростете, настільки оцей новий поштовх, так, таке дуновіння вітру приходить з новою людиною, яка горить. Ну, блін, відпускайте. Ну, це нормально. Коли ви навіть бачите, що воно виросло, скажіть самі, ти така молодець, тобі вже пора, так? Така в мене була дуже велика помилка, я чогось з цих дівчат хотіла їх кудись вічно продвинути. Ну так. Ну тобто в мене була дівчинка, яку я з собою брала на виїзні курси, ми там спали з нею в одній кроваті. І я така, я зараз тільки розумію, що я їм надягала корони. Корони, так. До речі, в тебе корони не було, я кажу. Ні. Я завжди думаю, Боже, а де вони їх беруть? Думаю, поняла? І мені потім чоловік мені сказав, що ти ж сама їм їх надягаєш. Да. Оці амбіції, да, так, оце да. зв'язність. Але ну, я думаю, може мені в той шкаф сходить десь знайти ту корону, де моя? Я кажу. Юля, а я просто на той час дуже багато працювала, і мені хотілося, щоб вони... Згуртованіші да, були, да, так, да. як команда. А мені хотілося, у мене там одна дівчинка дуже гарно малювала. Я думаю, так, вона буде преподавати в мене там ну, це, малювання, це там, розвиток команди, дизайни якісь, там, інше там то, інше то. Тобто я хотіла створити такі ніші, щоб, ну, щоб дійсно була крута школа. Але це так не працює. Ти просто вдягла їм корони і вони пішли. Ну чого? В мене, наприклад, так працює. Тобто в мене, ну, є, у них є певні амбіції. Люди ж взагалі викладання приходять ті, які амбіціозні. Угу. Так? Тобто ті, які хочуть. Але в твоєму середовищі вже є твій персональний бренд. Тобто всі зрозуміють. І я, і вони, що це на певний час. Я думаю, так? що тобто, в мене вище тоді голови, не було досвіду, тоді... Так, це просто ну, те, що в принципі тобі спонукає зараз бути самою так, собою, так. так, і працювати твоїм іменем на тебе, так, не запускати когось. Але на той момент у нас індустрія була не онлайн. Ну так. Так? Так. Тобто всі все одно повинні були знати фізичні імена людей, які все це да, запускають. Да. Тож єдине що, коли ви запускаєте людей і свою команду, всі все одно повинні знати, ну, хто це робить, так, хто на чолі цих людей, цієї команди стоїть, оцей капітан. Але команді теж треба віддати своє, вони тобі теж дають ну, так, дуже так, багато звичайно. Так для розвитку.
починаючи від ідей, так, і стимулу, щоб десь не залишитися там. До речі, це від команди теж залежить, коли сильна команда, сильний капітан. Тому що коли команда така сама, і коли, до речі, ви вибираєте собі таких, типу, знаєте, посередницьких викладачів чи майстрів в команду, і думаєте, ну от її достатньо буде, ваша школа розвиватися не буде, тому що на цю ступінь віддачі викладача, навіть якщо це викладач базових програм, люди це зрозуміють. Вона, ця людина не зможе підтримувати досвід вашого імені. Ось чому сильна команда – це завжди сильний капітан, так, який її веде. Але утримати важко. Так, дуже важко. Ну, добре. Хотіла тебе запитати, повернемося до онлайну, тому що я знаю, що ти втратила дуже багато російськомовної аудиторії. Так? Ну, тобто вона була. І досить на високому рівні. Можливо, 50 на 50. Саме з Раші? Так. Зараз ти будеш перекладати їх українською мовою? Ну, не перекладати, записувати поновні? Тільки українською. Тільки українською. Я вже записувала останній курс, який був, він був російською, так. Але зараз вже будуть українською. Тільки українською. І дівчата мене питають, там, з Казахстану, з Білорусі. Пишуть, я не розумію. Я кажу, ну тоді не купляйте. Угу. А вона мені, ну ладно, я куплю, бо я все ж таки трошки розумію. Так. І я розумію, що вони розуміють, не хочуть розуміти. Так. Тут вам просто потрібно буде зрозуміти, так. Тому що інакшого шляху вже не буде. Так. В мене з 24-го, мабуть, десь за місяць, відписалися 20 тисяч підписників. Мене теж дуже багато, дуже багато. Але й багато прийшло все одно. Ну, але я працювала більше і ще до війни, до повномасштабної війни, я працювала більше, якщо так поділяти, з європейською аудиторією. Так? Угу. У мене було дуже багато виїзних курсів туди. І хотіла тебе, до речі, запитати, чи плануєш ти або, може, англійською субтитри, або переклад англійською. Тому що там аудиторія, це реально, ну, от я і тобі хочу просто. Я знаю, що твої програми онлайн, вони дуже сильні, так? Вони гарно зараз змонтовані, гарної якості, ти цьому віддаєшся. Але там, в цьому реально, ну, взагалі прошарок такого пустоти, так, яка, ну, взагалі не закрита. Вони в ковід теж почали онлайн викладати, але це не така якість. Чи плануєш ти туди? Я планую, але це буде, ну, звичайно, це буде в записі. Це в мене і зараз є субтитри, але субтитри і українською, і я говорю українською. Угу. Тобто все, що я говорю, прописується субтитрами, тому що в мене був такий досвід, коли дівчата до мене приходили на навчання з сурдопереклад. Так. Тобто дівчата, які з особливостями, і тому я для таких дівчат роблю, ну, прописую ці субтитри українською. А на англійській, так, в мене вже є перекладач, я вже знайшла дівчинку, і це просто буде створений такий окремий аккаунт, буде український окремий аккаунт з курсом і англійський окремий аккаунт. Ти, до речі, до сих пір продаєш через Інсту? Так. Це просто проще? Треба вкладатися в лендінг? Ні, це в мене працює. Все. Тому що я спробувала, в мене є книжка по дезінфекції, стерилізації. Ми під неї створили окремий сайт. Я працювала окремо з дівчинкою, яка допомагала мені в запуску цього продукту. Але воно не спрацювало взагалі. Воно взагалі зараз не працює. Лендінг, тобто всі... Вони не хочуть заходити по цьому це посиланню. Ваше. Вони не хочуть. І мені здається, що так набагато простіше, коли людина тобі пише, в неї виникають якісь питання, і ти на них відповідаєш отак одразу. Uh-huh. А коли ти ці питання цій людині не закриваєш, вона просто йде і не переходить на посилання, і ти не отримуєш того, заради чого ти працюєш. Тобто ти наразі, ну, якщо це не мас-маркет, як я його називаю, так, там онлайн, там, типу, імені мене, ну, там образно, там, і так далі, все одно пробувати в Інсті, тому що це проще продавати. Так. Ну, якщо навіть є свій персональний бренд, тобто людину знають. Ну, мені так
проще. Ну, в мене це працює, так? Так. Тому що коли я навіть опитувала дівчат, як вам хочеться, щоб це було, я ж не просто так там з потолка беру ці ідеї, так? Ну, мені важливо, щоб це було зручно для дівчат. Угу. Вони кажуть, так, давайте краще в інсті, не на якійсь там платформі. На платформі вразці дуже звикли, там це працює, там ці посилання. Мені навіть не пишуть там, дайте, будь ласка, посилання на курс. Мені пишуть, дайте реквізити для сплати курсу. Все, зразу. Ну так, тобі нема резону просто вкладатися. Тому що вся та аудиторія, яка вже купила в мене курси. Курс по педикюру на мене працював 3 роки. Так. Тобто один і той же курс. І його наразі вже пройшли більше 6 тисяч дівчат. Так. І я розумію, що ті дівчата, які купили той курс, вони прийшли і за там, і за манікюром, і за всіми на довірі від того. Так, так, так. Тобто тієї інформації по суті вистачало. Що ти робиш з тими, кому не вистачає, чи пишуть якесь гівно, типа курс гівно. Твій курс гівно. Ну, таких не було, чесно. Ну, були тільки хейтери. А були дівчинки, які опять-таки скупились з Рашки, вони звикли, що там в якомусь іншому форматі це. І вони такі, ну, мені не сподобалось. Угу. Там, поверніть кошти. О, до речі, що ти робиш? Поверніть кошти, в смислі? Посилаю нахер. Так. Ну, в смислі. Ти вже його подивилася, тобі не сподобалося. Це особисто твоє. Так, там є техніка, там є інформація. Ви спробували все. Так. Це як купальник купити в магазині. Ну, тобто, нижня білизна обміну не підлягає, дівчата. Так, так. Ну, тобто, тут нормально. Ви розумієте, що ви купляєте, ви платите певну суму, вже це за не офлайн, там, де ти можеш структурно там сказати, ну мені не подобається твоє обличчя. Ну там так, якщо там є інформація, ви її купили, все, користуйтеся. Просто треба попу підняти, ручки з жопи достати, так, і відновити ці знання. Так, так. Коли ти купувала цей курс, ти читала, що там буде, так? Ну, звичайно, все, що там я обіцяла дати, я тобі дала. Так. Ну, і це твоя особиста вже проблема. Тебе вистачає на відповіді? Так. Нормально. Я сама відповідаю. В тебе немає асистента, куратора. Оце ти, оце. Так, да? Так, ну, так. Це я так само. Я просто питаю, тому що я думаю, я не одна. Ола, ура. Тому, що... Ну, єдине, що в мене там, коли дуже багато відпрацювань, дівчата збрасують. У мене раніше була дівчинка, вона мені скидала. Тобто, якщо вона бачить, ну, дійсно ідеальна робота, вона одразу дівчатам відправляє сертифікат. Якщо є якісь там нюанси, то вона мені збрасує, там каже, Юль, там підходить таке відпрацювання? Я кажу, ні, нехай ще тобто відпрацьовує. Тобто сертифікат не всі отримують? Ні. Тобто, тільки якщо... ті, хто відпрацює техніку. Тобто все по чесноку. Звісно. Ну, я не знала, я думаю, може він автоматично його можна витягнути на сайт. Ну, тому що в мене онлайн тільки вебінари, так? Ага. І він, ну, зрозуміла, вона просто теоретичну частину прослухала, що ще її ні, не я зі всіма цими дівчатками, я спілкуюся з ними. Тобто вони висилають відпрацювання, я кажу там, що доробити. Тобто гаряча аудиторія, тобто нема диванних критиків, які по типу, таргету перейшли, купили, аля улютру-люлю, і там типу, складають свої враження. Вони всі за мною слідкують, їм всім цікаво, вони живуть разом зі мною, вони там постійно щось мені пишуть. Ну, це насамперед класно, тому що тобі там, ну, ця битовуха вже з'їдає, так. І ти коли заходиш ввечері в цей окремий світ, ти просто якось відволікаєшся від цього і розумієш, що в тебе є така дуже велика аудиторія і твоя підтримка. Так. Так. Це те, що тебе рухає, це звичайно твоя аудиторія. А як ти відпочиваєш? Що тобі зараз дає натхнення? Ну, якщо навіть в рамках війни, так, навіть в рамках того, я люблю смачно поїсти. Всі такі. Ну, оце так, тільки зараз такий мій відпочинок. Солодке чи солоне? Солоне. І я солоне. Солодке не люблю. Просто шашлик, оце, а ще квашанина. Просто, я не знаю, що зі... І ще, поняла, я, мені навіть чоловік каже, Юль, ну там, ну прикинь, там, приходимо в ресторан, поняла, ну там, типа, ну в ресторан, зараз там спаржа, поняла, там, я не знаю, пюре з батата, ну як мінімум, поняла, і зварич прийшла борща лупанути, ну там, то все, якщо там нема борща, це для мене не ресторан. Це, ну, тобто, це таке саме, так. Я планувала поїхати в Одесу, але яка ж тепер Одеса?
Ну так, вже все. Зараз вже катастрофа. Все. І, так. До речі, ми прикріпляємо, я прикріпляю, так, у нас посилання для допомоги Херсону і тій трагедії, яка сталася нещодавно. І хто хоче задонатити, так, посилання на банку буде під нашим випуском сьогоднішнім. Тобто це теж. І посилання буде на Юлін онлайн. Так, так само. Треба підтримка. Я дуже тобі завдячу за те, що ти взагалі зголосилася. Я всім завдячу, хто до мене. Ну, я тобі скажу, що вже на сьогоднішній день це мій найдорожчий онлайн. Так. Скільки зараз він коштує? Півтори він коштував на старті, зараз 1800, і коли стартане, буде 200 коштувати. Але вже зараз 305, здається, учасників вже так. є. Ну і це багато, я рахую, щодо війни і щодо вартості курсу. Вартості курсу, звичайно, так. Якщо б я там його продавала по 500, як раніше, то це рахується як 900 людей я вже зібрала. Ну, а ти не вважаєш, що якщо, дивись, може, більшість аудиторії не хоче заходити, що вони звикли до того, що вони очікують від тебе ціну 500? Ну, тобто, чому? Поняла? Ну, тобто, звичайно, так, ти більше працюєш, він більш укомплектований, так? Він більш нафарширований і так далі. Ти розумієш, тоді не було в мене ніяких затрат фінансових на курсі. Так. Наразі працює дизайнер, котрий, ну, в мене такі картинки, ну, дуже круті. Вона вимальовує абсолютно все до таких дрібниць. І це дійсно дуже круто. Я в це вкладаю гроші, ну, такі, ну, великі гроші. Гарний дизайнер, так, все так, коштує так. дорого. Ось, звичайно, що обладнання вже зовсім не те. Звичайно, що по часу. Я дуже готуюся до цього курсу, і це не просто прямий ефір, який ти провела, тобто ти потратила там, ну, 10 годин, да, і все, і ти випустила, і пішла собі далі чисті гроші збирати. Це вже не так, тобто, тому він і коштує набагато дорожче, тому що його треба спочатку відзняти. От наразі я вже відзняла 9 моделей. Так. Якісь з них підуть в цей курс, якісь з них не підуть в цей курс, тому що там також бувають якісь складнощі зі зйомкою, або там сонечко сьогодні не вийшло так, як мені б хотілося, тому що я знімаю, ну, в мене там і софіти є, але мені дуже подобається денне світло, коли там тіні виходять, ну, дуже-дуже гарні, красиві кадри виходять. Саме тому я трачу на це дуже багато часу. Так. Після зйомки в мене йде монтаж, я це все сама роблю. І потім вже йде озвучка. Це також дуже... Це, ну, дуже довго. Озвучка – це дуже довго. Я сама по собі знаю, що це найтакий вагоміший фактор. Ну, але в мене зараз дуже багато запитів від дівчаток, які вже хочуть запускати свої якісь онлайн-курси. І мене, ну, є такі запити, їх багато, дійсно. Як ви це робите? Як ви це продаєте? Ну, добре. Якщо от вони запити, як створити онлайн-курси, ти не боїшся, що ти будеш, по суті, продавати інформацію, як створити онлайн-курс в Інсті? Ну, коли вже такі програми є, наприклад, як це зробити на площадках? Боїшся, що щось якось це зустрінеться з тим, що, ну, там, типу, в смислі? А якщо вони хочуть перейняти мій досвід, чому б ні? Ну, тобто, вони хочуть робити це так, як це роблю я, а не хтось так. інший, розумієш? То, ну, якщо вони... Я ж там педикюр також роблю в якійсь своїй техніці, ну, так? Тому, ну, чому б не попит ділитися... Попит породжує просто предложення, так? Ти в цьому досить така щепетільна, ти їх чуєш. Так. До речі, чути свою аудиторію – це найголовніший фактор розвитку взагалі. Ну, в мене просто було таке, що я така запускаю курс, і то, що хочеться мені. І я розумію, що він не заходить, тому що потрібно чути свою аудиторію. Ну, мене просять, але я не вистачає часу. Мене не вистачає часу. Ну, не вистачає часу, а я просто в цьому працюю. Тобто я так. оцю, ну, нішу вибрала, ніша, і мені так. Мені було б ти складно не працювати. До речі, якщо що ти, типа, щось втратила, коли її вибрала? Ні.
Ні. Тільки здобула. Мені було дуже складно працювати з матеріалами. От я просто я не розумію, як ти це робиш. Це дуже круто. Дуже просто важко. Це дуже важко. Це талант треба такий окремий мати. А я кайфую, я не можу просто. А я для не мене продажник. В мене чоловік продажник. Так, а я не продажник. Тобто для мене, ну, тобто я просто розказую настільки, що люди думають, що я їм продаю. Я кажу, не продаю. До речі, на останньому теж курсі дівчинка сказала, каже, я все думаю, ну, що ви тут будете тільки про джазі, так, казати. Я кажу, та ні, ну, така смисл, говорю, такий просто вибір у вас, працюєте, ну, тобто для них прямо шок, що я його не втулюю. Я кажу, ви розумієте, що ви побачите різницю, але в тебе є свій бренд. Так, так, є. Що так. ти випустила на сьогодні? Я випустила клінсери преп. Те, чого не вистачало? Чи є певна особливість, що тобі запропонували? Ні, дійсно мені цього не вистачало. Я чомусь, ну, останнім часом я шукала. Твій мені зайшов дуже. Ну, правда, ти ж мені його висилала. Ну, так. Ось. Але мені хотілося, щоб там от був мій лебедь, мені хотілося, щоб це був мій такий особистий продукт. Я не хочу ні гель-лаків, ну, нічого не хочу. Ой, я тебе прошу, перед тобою людина, яка сказала, що в неї ніколи не буде гель-лаків. Наразі вже 215 штук, я в шокі. Юля, і поки я випустила оцей клінсер преп, я зрозуміла, що на що воно мені треба. Ну, реально. Оці етикетки, які тобі напечатають говно просто, треба їх передруковувати. Ну, а потім умови до етикетки, умови до тари, так? Взагалі брендінг, і це все, це дуже важко. Дуже-дуже важко. І я просто закрила, і я кажу, не хочу. Оце дві позиції є. Також у нас є ще гель-база, але гель-базу ми продаємо, ну, дуже багато років, ну, мабуть, років 8 так точно. Ну, вона крута, вона, ну, аналогів дійсно немає. У нас є на неї свій покупець. Тобі вистачає. Вже... Тобто ти просто для себе, ти чому? Ну, якщо вистачає? Б там чоловік захотів, то він, мабуть, це, ну, в це пішов, так? Так, а я ні. Це гром. Обіцяли гром. Це то, що ти обіцяла грозу. Ну, але не на що не схоже, думаю, ні, навірно, щось природнє. Добре. Тобто, якщо ми розмовляємо про бренд, тобто це Nail Prep Cleanser, але ти не зупиняєшся. Тобто, чого чекати? Юль, я розумію, що в це треба вкладати дуже багато грошей. Але в мене наразі є ще такі незакриті якісь мої мрії, які я маю втілювати в життя. Так. Але це не бренд так точно. Тобто, в тебе твої мрії персональні, вони переважують те, в чому, ну, переважують твої амбіції так, в роботі. Так, наразі так. Дівчата. Цьому треба вчитися. Я так не можу, я так не вмію. Я дуже багато років просто працювала заради того, щоб працювати. Я забула про себе, я виглядала от просто дамочка з пучком. І Юля, зараз... я дамочка з пучком. Ну, ти назавжди дамочка з пучком. Ну, зазвичай то так. Ні, після того, як я пропрацювала з психотерапевтом, я зрозуміла, що я зараз на першому місці. Так. Завжди обирай себе, так? Так, ну, тобто, чи вкластися в бренд, чи купити собі нову круту тачку, то я оберу зараз тачку, тому що мені буде класно. Я просто поняла, в мене очі бігають, тому що в мене прям вкластися, ну, поняв, я його настільки люблю, я настільки в ньому живу. Я просто розумію, скільки ти грошей туди так. вкладаєш, ну, розумієш? Це дуже, дуже багато. А скільки трачу грошей, скільки втрачаю, верніше. Так, це, так, ну, так. Це бренд, це дуже дорого і дуже, тобто туди треба входити, коли ти розумієш, що ти вмієш втрачати гроші. Угу. Що вони для тебе не представляють такої, ну, може, значимості. Так. Ну, чому це? Тому що я вмію заробляти, тому що я знаю, що я піду, я зароблю ці гроші, так? Тобто, але... Я якось, ну, по-іншому взагалі мислю, в мене чоловік, він, ну, ти ж знаєш, скільки там на бренді особисто на чужому можна заробити, так. Там, скільки зараз? Ну, 30-40 відсотків максимум. Мене не задовольняє той заробіток, тому що я знаю, що я заробляю чистими. Ну, тому... інфопродукти, вони завжди вигідніші. Завжди. Це твоя голова, так? Це твої руки, це те, що ти вмієш. Ну, тому мені оце приємніше. Я знати, зароблю... що ти сама? Так. Що це все твоє? Так. Він так. тобі не каже, що в смислі все це твоє, а я? Буває?
Де в цьому я? Ні, десь я йому навіть допомагаю в цьому, так? Ну, завжди допомагаю. Ну, я від тебе почула, що ти завжди кажеш «ми». Ми. Ти не кажеш «я». Ні, тому що все ми. Так, ну, дійсно ми. Ну, він моя підтримка. Так. Це дуже важливо. І він мене штовхає. Він штовхає. Дуже штовхає. Ти плачеш зараз. Ти починаєш плакати. Ну, він штовхає мене чому? Тому що я, ну, мені дуже тяжко самой на щось вирішитись, скажімо так. Так. Ну, якщо б не він, цього б курсу він не було. Він газ. Він в да, тебе. Да, да, да. Давай, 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 роби. А в мене я ляпнулась, пою. Куди він? На що? Там те, я вже 50 раз зробила, попадала, встала, пішла, ще раз переробила все. Ні, там. Просто в мене такі, ну, 3 роки був застой, я ж тобі кажу. Я хворіла, нічого не робила. І він такий, да коли ж ще буде? Ну, він хоче мене бачити, щоб я горіла якоюсь справою, розумієш? Це любов. А я, виходить, вся така, ну, все, я сижу і нічого не роблю. І він, давай, давай, тобі так буде швидше, так буде для тебе краще. І він каже, давай, який курс, що там люди просять? Я кажу, ну це просять. Він такий, ну так давай, чого ти сидиш, що допомагати? Ну, це дуже круто, це дуже круто, це реальна підтримка. Це оцей, яка... Ну оце така тільки моральна підтримка. Ну сказати... та, я розумію, ну, але вона важлива. А що для нас треба? Ну добре, давайте так. Ну, нас смотрять зараз, дивиться дівчата, так? У всіх є друга половинка, але саме такої підтримки не вистачає. Що їм кажуть? Так, є прийшла дівчата, з роботи, так, навари, так. А чого? А що я буду їсти, так? На роботу не ходить. Або ходить, так, і лежить на диван, діва, принесі, я такий класний на роботу ну, сходить. Я тобі скажу, нам тільки морально і потрібно, Юля, ми все зробимо чесно, самі. Юля, я тобі скажу чесно, в мене чоловік в декреті сидів. Так, в мене чоловік з дітьми, він найкращий тато взагалі, якого я взагалі знаю, тому що я так з дітьми не можу справитися, як він може з ними домовитися. І але, ну, тобто, це така, нам же ж не треба, по суті, от тих фінансів, ми все зробимо самі, тільки підтримуйте. Підтримка, і от так. Реально, дівчата, щоб ви розуміли, що у вас є підтримка, ну все, тобто ви будете, ну, на передовій завжди. Тому що коли ти гориш, а тебе, блін, типа, та нашу, да, ну, смиться, да, хто ти така, ще, на що так, воно тобі да. треба? Та чого, треба порахувати, по-перше, а потім, та хто ти там, чи твої ще? Ж гроші треба так, порахувати. Так, твої гроші, які ти заробляєш, в смислі, ну, алло, ні, це не підтримка. І ви повинні розуміти, що завжди ви повинні вибирати себе, тому що ви в цьому експерт, ви це заробили. Ну, тобто, алло, це по чесноку повинно бути. Це ж команда. Ну, підтримка, коли так. там він з тобою їздить на ці виїзні курси. А так, оце це дуже також важко. Підтримка, так. Так, коли він сидить з тими дітьми, які у нас вже там год і 3 різниці. Ну, звичайно, у вас няні не було. Не було ніколи. І ніхто не допомагав, ні бабусі, ну, так, ні. Так, немає, не було змоги. Ви тільки разом. Ну, я ж працювала, я 2 вагітності я працювала. Ну, тобто... те ж саме. 3, так. Сьогодні відпрацювала з клієнтом, завтра пішла народила, через 2 дні пішла знову так з клієнтами. З клієнтами, так. Вони мені дзвонять, вже можна записуватись, ти вже там народила. Я кажу, народила, давай, пишись. Капець просто. На який день ти після пологів? На 4-й я вже працювала. В смислі, на 4-й день після пологів ти вийшла працювати? Так. Ну, я з роддому просто тікала, я кажу, мене, ну, можна вже, я піду, теж не будь ласка. Могла лежати. Я не можу там. Ну, але з дитиною ти пішла, ну, працювати, що клієнти, ну, тобто, вони потім тобі не давали такого, там, наприклад, з часом, мала захворіла, вони тобі, в смислі, ти не вийдеш, ну, тобто, ти після пологів я виходила. Не залишалася з дитиною, я мачуха. Голубіха. В мене чоловік справлявся, ну, тобто, вони там захворіли. Він знає, там, де ліки, там, мені зателефонував, само. Все, я працюю. Но коли ми переїхали до Ірпеня, ми зрозуміли, що в мене в чоловіка немає вищої освіти, немає якогось, ну, взагалі, нічого немає. В нього там був свій бізнес, а тут, ну, ми приїхали з нуля, нічого не було взагалі. Я і він. І я пішла влаштовуватись в салон краси. Мала надію, що я щось вмію, але сказати чесно, нічого не вміла. В мене з досвіду було тільки те, що я все дитинство сиділа над своєю мамою і бачила, як вона пилить
ті нігті. Мама полила нігті. 20 років. Ти в другому поколінні нігтьовичка. Вона до сих пір їх пилить. Боже, чого ми з цього не почали інтерв'ю? Так, я в шокі. Так. Тобто ти просто перейняла досвід мами, і для тебе це вже звикла робота я була. Я це не практикувала, ну, коли там ще жила, в Луганській області. Ну, мені було це дуже цікаво. Так. Я просто сиділа і кожен раз наблюдала. Вона акрильщиця, ну, так. Працювала акрилом, тоді всі, мабуть, всі працювали акрилом. Але вона почала працювати, знаєш чому? Тому що я захотіла нігті. І ми поїхали, мені наростили нігті тоді перший раз. Гівно. Да. І мама, ні, гівно, нормальні? Ні, класні, викладний френч тоді мені наростили акриловий. І класний викладний френч в якому році? Та я знаю, кода. Ну, дуже-дуже давно. Класний викладний френч, черна кода. Ми тоді їхали до Луганську, і там була жіночка, в неї був свій двохповерховий будинок. Ти тільки відкриваєш дверь, і тут запах мономеру, поняла просто. І мама сиділа поруч і дивилася, як вона все це робить. Їй дуже сподобався сам процес. А вона до цього працювала, ну, просто майстром манікюру там десь в якійсь перукарні. І вона каже, а може ви навчите мене? А та каже, так, я навчаю. Ну, до якоїсь крутої тьоті ми попали. Ось. І вона її навчила, там, здається, чи 3 дні було навчання. Навчила її, та приїхала, все, у нас там була квартира окрема, однокімнатна, і вона почала працювати в цій круто. Квартирі. Так, але мені... Ну, на той момент, до речі, не було такого взагалі, щоб десь зняти, там, типа, студія, тобто всі Юль, я завжди казала мамі, що я ніколи не буду цим займатися. Ніколи. Я вже в 16 років пішла, я працювала офіціантом, ну, всі клієнти казали, Іра, ну, в неї ж клієнтів от стільки було. Так, що твоя дитина і... там, да, ходить? Так, ну, що вона там ходить, давай, типу, став стіл і буде працювати. Мама ніколи не хотіла, може, вона мені такі долі не хотіла, а може, вона десь в мені конкурента якогось бачила. Тому що коли, ну, там вже почалися проблеми зі спиною, дуже багато років вона працювала. І вона їздила в санаторій. Да. І коли там приходили клієнти, ну тоді ж нігті були не такі міцні, як зараз. Приходили там на якісь ремонти. Ти ремонти робила? Я робила ремонти. І ну там по телефону з мамою, мама, що зараз, а що зараз, вона мені все скаже. Приходили потім клієнти вже на корекцію і казали, Іра, а Юля мені так добре зробила. І мама мене взагалі не хотіла садити поруч. А потім, коли ми вже переїхали до Ірпеня з чоловіком, я ну, розумію, що мені десь треба працювати, а ми з ним познайомилися, коли я працювала офіціантом. І ну, просто, типа, це табу, ні, типа, ти можеш подавати тільки мені і все. Але працювати десь треба, тому що в нас взагалі не було грошей. Так, ми навіть жили в квартирі, вони робили ремонт в цій квартирі, а ми, ну, це була чужа квартира, вони ремонтами займалися. І ми купили просто надувний матрас і там оце на цьому полу спали. Але потім так вийшло, що цей чоловік здавав ту квартиру, і ми залишилися так в неї. Але мій перший манікюр був саме в Ірпені. Я приїхала прийшла влаштовуватись на роботу до Наташі. Зараз ми з нею дуже гарно спілкуємось. Я їй навіть дівчинку майстра манікюра порекомендувала. Так. Ось це такий мій був старт. Я прийшла до неї, я знала дуже багато. Наташа, це такі оце перше моє откровення. Я знала. В теорії дуже багато, але я нічого не вміла робити. Так. І коли вона мені зателефонувала, каже, Юлічка, там на завтра манікюрчик, а в мене жодного інструменту немає. І я поїхала тоді, пам'ятаю, ще в Бучі, там просто такий острів був з матеріалами. Я поїхала, купила накошниці і пушер. Все, що в мене було. І телефоную мамі, кажу, мама, давай мені мене висилай. Завтра клієнт. Акрилову кість висилай мені і там пудру, щоб я щось могла зробити. І коли я принесла той акрил, вони мені кажуть, а ми таким не працюємо, у нас тільки гель. Тобто у нас там
працювали тільки акрилом, а тут гель. І в мене там повинно було десь поруч бути день народження, і мені бабуся дарує гроші на гель, на ультрафіолетову лампу, і я купила гель собі прозорий, персиковий та білий, щоб можна було викладати френч. І я сиділа на собі, тренувалася. Я не розуміла, як це все, але ну, всі мої техніки, вони від того, що я сама собі щось сижу, колупаю. Тому ну, ці, як дівчата, я самоучка, бувають самоучки набагато краще. Краще, так, це самородки. Тобто ми всі на той момент, ну я взагалі там 2003 рік, там, то я навіть не пам'ятаю, як я пішла з подружкою з універу, 16 людей в групі, там щось там пили, якийсь акрил там ляпали і так далі. Оце моє єдине таке. Потім до подружки, яка стала мені потім подружкою, так, там Манік, ну і тітя Люба там в гостинці Україна показала, як там це. Але саме вона мені сказала, отут є скрита кутикула. Тобто вона навіть на той момент це в тригері назвала. Так, і це був ого який рік, так? І оце все колупання, ну, це, звісно, це те, що дає надмірний досвід, так, і породжує техніки, тому що ти знаєш трошки більше, так. ніж інший. Але це дуже круто, ти нігтьовик в другому поколінні. Ну, що ти бажаєш своїй дитині? Вона буде займатися нігтьовиком? Вона, я думаю, ні, точно. Вона в мене дуже-дуже творча. Вона такі просто речі творить, вона щось як вигадає, я буваю в шоці просто. Мені дуже б хотілося, щоб вона кудись в графічний дизайн пішла. Так. Ну, це і заробіток інший, і такий вихлоп, так, вихлоп творчості. Так, так. Я вже знайшла її школу, там з 10 років вже можна буде навчатися. Я чому ну, так на це роблю ставку, тому що в мене дівчинка, яка працює дизайнером, вона дуже молодесенька, але вона такі речі так. витворяє. Так, і А, я знаю, що ти тут прораховуєш. Мало тобі буде онлайн-курси жарашить. Коротше, ви все моє своє вигляд на матері. Я думаю, що вона, звісно, також нікуди не піде, але ми зможемо якісь створювати нові острови для заробітку і взагалі для розвитку. Це дуже круто. Це дуже круто. Питання з... Під вопросиком, так? Що ти робиш, коли тебе хтось бісить з колег? Є такі зараз? Ну, до війни я знаю, що були. Зараз були. Взагалі нам як би пофіг на, ну, на все, на всі. Ну, там, є таке. Але що, ну, є такі. А зараз є такі? Колеги в плані, ну, не мої дівчата. Ні, нігтєвики. Ну, тобто, колеги в плані от, акули. А, таких взагалі-то немає. Ну, раніше бісили? Раніше бісили, але ну, я якось, ну, хто мене бісить, я навіть не слідкую за ними. Тобто я слідкую тільки за тими, хто мені подобається, звичайно. Ну, але чому ти думаєш, що бісить? От, ну, от просто, чого ну, бісить? Є такі, котрі мене ну, намагаються якось вколоти, вкусити чіпають. Десь. Десь мене зачепити. В мене на це вже є імунітет, ну, це так. Ну, 100%. Воно навіть подобається потім. Так, мені навіть, взагалі. Навіть я ж чекаю, думаю. Навіть є така дівчинка, котра мене просто срала. А після війни мені пише, така любов. Як ви там? Ви чому повернулись зайка? До Ірпеня? Ну, тобто ми повернулись, але ну, я би хотіла тебе поважати, але зараз не можу, тому що воно десь там залишилось. Але... Ну, але це такі хейтери, знаєш, які... Це не хейтер, це дуже відомий інструктор. Так не можна. Ну, так не можна. Ну, а може вона ставлення своє змінила? Ну, може змінила. Ну, а до речі, для тебе люди змінюються? Змінюються. Так, переосмислюється. Для мене змінюється. Так, я бачу, ну, кажуть, що не змінюється, змінюється. Я змінююсь, ти змінюєшся, змінюється 100%. Змінюється. Я теж, для мене люди теж змінюються, і війна. Коли вони починають працювати над собою. Так. Цього треба захотіти. І це, до речі, впливає тоді, коли ти розумієш, що проблема в тобі, а не в інших. Так, але це великий труд. Але просто що хочу вам всім сказати, що бісять тому що ви так не можете. Ну, тобто, ну, да. І тільки якщо у вас хтось коле, хтось чіпає, хтось починає гризти, ото там тявкать,
це тільки тому, що вони так не можуть чи не вміють, чи але хочуть. Але оцієї професійної етики признати досвід, так, і вау, оцю цієї людини, і сказати, блін, ти така крута, так, цього не вистачає з урахунку виховання, по-перше, по-друге, розвитку, так, є над чим працювати. І не практично, як нігтілик, а ментально над собою. Тож, всім рахувати, якщо що, так? Просто для мене важливо було це задати це питання, тому що я від багатьох чую, що люди не змінюються, так? Але, дівчата, війна нам реально, скажи, показала, як змінюється. Тобто від тих, кого ти взагалі не чекав. Так. Я в шоці просто. Я в шоці, наскільки люди ховали в собі таких титанів просто допомоги, титанів підтримки, титанів добра. І коли ти навіть сказати про це, ну, не міг, що ця людина, вона така. Там от в селі, так, в Карпатах, я була в шоці, мені просто висилали такі посилки агромезні. Я така, що це за гуманітарка взагалі-то? Так. Мені висилали матеріали, мені Поліна Нейлапікс висилала, так, ти висилала, Луна висилала, всі щось висилали, тільки щоб якось підтримати, тому що ми дійсно були в дуже такому підвішеному стані були. Підвішеному. Ми взагалі не розуміли, чи повернемось ми додому, чи ні. Тобто ми тільки бачили оці відео, коли там просто Ірпінь знімають, і ти не розумієш, чи є твій будинок, чи ні. Але я тобі скажу чесно, от просто скільки я молилася, моя бабуся молилася, таке просто чувство, як будто там Боженька просто накрив наш ЖК. Ну, навкруги все просто потрещене. Все. Так. Наш ЖК цілий, воно жодне стоїть. Вікно не постраждало, жодне. Тобто все стоїть, вони отут були поруч, вони тут стріляли. Наш ЖК стоїть просто не тронути. Я в шоці була. Коли ти повернулася, і взагалі, от я знаю, що зараз дуже багато дівчат, залишаючись в Європі чи в інших містах, не повертаються додому. Ти повернулася додому, тому що це дім. Ну, тобто, для мене це теж, так, коли стає питання додому, так, ми повернемося додому, так, тобто, потрібен мені час, мені просто нікуди повертатися додому. В тебе є куди повертатися додому. Коли ти повертаєшся додому, з чого починати? Ти там була, просиділа, тобто ти повертаєшся, тому що є над чим працювати, де жити. Так, з чого почати? Ми повернулися дуже-дуже рано, ну, ще взагалі людей не було. Бачиш, нам дуже повезло, що в нас, ну, бізнес залишився, в нас будинок залишився, і завдячуючи Богу, все добре. Але не було клієнтів. Просто туди не поверталися люди, мабуть, місяці три так точно. То там до 9 травня не поверталися, чекали, ну, пам'ятаєш, чекали. І клієнтів не було взагалі. І тільки що нас рятувало, це те, що наші орендодавці зменшили, дуже-дуже зменшили вартість за оренду приміщення. А зараз ці гроші є? Ну, взагалі, от там, щоб от працювати. Тобто, ну, от якщо от вони бояться, там, що грошей немає, тому що все дорого. В Україні зараз дуже все дорого. Так? Наразі дійсно дуже-дуже багато салонів потребують майстрів. От, так. Я теж працював. У мене директ просто завалений. Юля, так, нам потрібні майстрів. Дайте нам майстрів. Вони всі повиїжджали, так? Навіть в Європі наші салони дівчата відкривають, так? Тобто вже відкривають в Європі, так, наші салони. Так, і вони потребують майстрів. Де ви всі? Чого ви сидите? Чого ви просиджуєте? Чому ви не йдете на роботу? Я не розумію. Є ще такий нюанс, коли я виставляю об'яву, що мені потрібні майстри, коли вони вже доходять до мене там спустя там 3 місяці, наприклад. Вона мені каже: "Я так боялася до вас прийти". Чого? Я вас боялась. Ти серйозно? Ні, ну мене учні мене бояться, каже, я так довго збиралася на курсі. Я говорю, що ж ти так довго збиралася? Я вас так боялась. В смислі боялися? Що таке боялися? Собака якась, що? Що про мене, до речі, ходять? Чого ви всі мене боїтеся? Я добра людина. Ну, тобто, якісь там плітки ще розпускають, так? Ну так, тому і мене бояться, тебе бояться, до мене бояться йти працювати. Ні, ну бояться, тому, ну, поважаю. Мій тато каже, бояться, тому поважаю. Ну, не треба боятися, я така проста людина, Господи Боже. І, до речі, коли ви боїтеся кудись іти влаштовуватися, це нормально, це значить, що ваш там ступінь розвитку.
Коли ви не боїтеся, це значить таке посередське, що ви, ну на що воно вам? Хто ви там, ким ви там будете, що воно вам воно дасть для вашої ступені росту? Нічого воно не дасть, так? Ідіть до Юлі працювати. Ще є одне вакантне місце, тільки одне. І адміністратор, якщо не розумієш. Адміністратор є, вже знайшли дівчинку, дуже гарна. Ти розумієш, тут я вже не зможу масштабуватися. Все, три робочих місця, більше немає. Тобто заробітку як тут не було, так і не буде взагалі. Це така моя віддушина. Але прийти до людини, для якої це віддушина, це дуже круто, тому що вас не буде ніхто пшикати за те, що ти там вдягнув. Ну так, ви заробляєте, дівчинка. Я не заробляю. Ось, так, оце дуже важливо. Це в мене теж так було, всі заробляли, окрім мене. Бо знаєш, коли там кажу, ми не заробляємо, ні, дівчата заробляють, я не заробляю. Але коли це потоки, оці по 18 майстрів, там так, там, не знаю, ну, якщо знаєш, немає, біга. Якщо немає адміна, то да, ти будеш там бачити хоч щось, там якісь 20 тисяч. А коли він є, то ну, абсолютно зеро. Це на адмін. Гарний адмін – це дуже багато грошей, якщо що. Вже на півуправління. Ну, але в нас адмін, він виконує функціонал і магазин, він обслуговує. Ти вважаєш, що адмінів потрібно змінювати раз на 2 роки? Ні. Чи вони змінюються раніше? Ну, в нас була дівчинка, яка працювала майже 3 роки, розлучила нас що? Війна. Нас розлучати може тільки, але ну, щось таке вагоме, або якщо починають йти майстри. Так. Тому що адмін заробляє за рахунок майстрів. Ну, в нього є ставка, але ж відсоток він заробляє, і чим менше майстрів, тим менше в неї буде зарплата. А від продажу вона в тебе заробляє? Від продажу заробляє від стаціонарних продаж, від тих... Від онлайну ні. Від онлайну вона туди взагалі не касається. А просто ті, хто приходить, ну там такі запити в інституті. Так. Давай повернемося до книжки. Ти сказала, що ти випустила дезінфекцію, стерилізацію. Тому чому це не онлайн формат, чому книжка? Є також і онлайн формат. Є онлайн формат, так? Скільки ти заробила на книжці? Вклала дуже багато, не втратила нічого, а вони всі лежать в мене, все, що я надрукувала. Тобто їх купляють, але чогось... Не так, як ти думала. Тобто дівчат ця тема не цікавить. Хоча коли вони переходять на курси, вони заходять там в кімнату дезінфекції, стерилізації, вони питають, а чо так, вони стоять за такими очима. Але вони не хочуть це купляти. Ну от у мене, наприклад, на курсах останнім разом теж питання. А ми будемо про дезінфекцію, стерилізацію? Угу. Я говорю, дівчата, ви на підвищенні, це базові знання. Конечно, це основа і протокол, без якого ви не можете працювати. Угу. Так? І я декілька разів казала, у Юлі зараз дуже гарний курс, тобто йдіть, якщо вам треба, кажу. Я вам не буду це видавати, тому що в нас нема на фізичному курсі, на офлайні, на це часу. Ну це дійсно така велика кількість інформації, ти не можеш... Ну це мінімум день. Мінімум сесія, яка потребує, ну, тобто, так. Це буде повна башка. Мені дуже хотілося, щоб це була така жива книга, яку ти відкриваєш, ну, така настільний такий посібник, який буде пахнути, боже, книжкою. Да, в такій якості вони вийшли. Онлайн купляють? Так, і онлайн купляють. Але мабуть. Не так, як ти думала, ну, живі що... також купляють. Так. Не так. Ні, я коли приїхала в той салон, і в мене не було ніякого досвіду, в них стояв оцей шариковий. Було. Хоч щось було. І я бачу, цей бацилол стоїть, але я не розумію, що мені з цим робити, і мені ніхто не підкаже, не розумієш? Так. І я не розуміла, звідки мені черпати цю інформацію, поки я там вже ну, не знайшла там в інтернеті, так. Потім вже. Але ж теж в інтернеті, ну, то таке. Гуглі. То, що загуглив, то і нагуглив. Ви онлайн не завжди, назавжди? Не назавжди, на півроку. На півроку? Так. А потім ти не забуваєш, що ти там доступ комусь? Потім, як це в мене регулює? Є такі дівчата, які там вже по 3 роки сидять. А, ось, тобто, це таке умовність, так? Є такі, так. Мені важливо, щоб вони відпрацювали. Тому що якщо ти обіцяєш, що це назавжди, вони там будуть сидіти завжди і нічого не будуть з цим робити. А коли вже закінчується термін дії, вони знають, що півроку, вони мені починають писати, а можете мене ще не видаляти? Я кажу, давай, на протязі тижня, будь ласка, скинь мені відпрацювання. Вони потім пишуть відгуки, в мене стільки цих відгуків. Де вони, чого ти їх не виставляєш? А вони всі
є в актуальних сторіс, їх там дуже багато, просто там їх сотні, дуже багато. Тобі подобається, краще, ти аж світишся, як ти про онлайн заходиш. У нас є клієнти, котрі навіть шукають дівчат там, а дайте мені, будь ласка, там свого учня там в тому чи в тому місці. Думала вже якийсь телеграм-канал зробити, не знаю, якусь таку шпаргалку, де дійсно зможуть клієнти знайти тих самих майстрів. Так, згадала, що хотіла тебе запитати, було питання, я його знайшла, коли листала твою лінту, і на цьому був прям, ну, такий образно скандал, але про обробку фото. Що ти скажеш, чому це повинно бути, ну, по суті, гештальт твого аккаунту, так? Тобто через це тебе сприймають. Чому ти полюбляєш працювати, або чим ти доказуєш, що це жива робота, чи потребуєш ти цього, що це, цих що доказів? Це не фотошоп. Так. Є таке, ну, зараз же в нас взагалі-то більше відео заходить, то на відео ти взагалі-то нікого ти не зможеш. Зробиш, так. Так. Фото я завжди обробляю, мені дуже важлива оця картинка, щоб була, але дійсно потрібно мати дуже крутий вихідник для того, щоб отримати саме ту класну фотку, яка буде чіпляти заживе і яка буде дійсно твою індивідуальність. Так. Просто я не виставляю такі роботи, які там, то знаєш, десь під жовтим світлом виставлені. До кожного курсу я роблю такий окремий блок, як сфотографувати для того, щоб мені скинути відпрацювання. Якщо зараз ми будемо дивитися, пити майстрам, ти порадиш не на фото, на відеоконтент? Відеоконтент. Так. Ну, фото зараз не працює. До речі, майстрам каже, так, ви повинні бути такі, ви повинні бути такі. Люди, ні, інсту взагалі зараз ніхто не прочитує. У кожного воно працює по-різному. Так. І коли вам кажуть СММ, що ви повинні бути отак, у вас це не спрацює, тому що ви не продаєте товар, конфетку. У мене тобто заходять такі послугу. Рілси, котрі я отут на колінки, розумієш, змонтувала. Там, так, а в нього там телефону немає, майже 10 мільйонів просмотрів. Так. Я не розумію, ви серйозно, вам це подобається? Так. Так. Ну, я то, теж що, завжди дивуюся. То, що ти монтуєш, то, що ти вкладаєшся, дійсно, там взяла модель, відпрацювала, там воно сидиш з тою макролінзою, просто карячишся, воно не заходить. Ще й озвучила, не заходить. А то, що на колінки змонтувала за 2 секунди, воно заходить. Ну, і як це як розуміти? Це? Добре, на підсумок. 3 правила продажу онлайну від тебе. В мене все проходить дуже інтуїтивно. Тобто, якщо я сьогодні хочу постити, я пощу. Якщо мені це треба робити, я цього не буду робити ніколи. Ну, якщо мене будуть заставляти, я не буду цього робити. Коли я працювала з дівчинкою, яка мені прописувала контент-план, що я могла зробити, в мене це не працює. Тобто, в мене працює тільки якась моя інтуїція. Давай згадай мені, що гамняшку, яку написали. Я навіть тут папку окремо, папка зараз. З гівном. Ти вже достала зі своїми курсами, кому вони нужны, мразь. Мені подобається. Оператори в шокі просто. Кому твої курси, мразь, нужны? Да, вообще, да. Ти кому вже достала. Ну, тобто так, це людина тригерить, що я вообще. І на цьому курсу зароблю, а потім щось собі куплю, просто. Розумієш? Треба виставити і сказати, дівчата, ну кому нужны, поставте лайк, так, і потім, ну це жесть. Ось я відштовхуюся від таких коментарів, або від добрих. Так, що добре писати? Та ну, доброго там, багато. Дякую. Ми так, вас так любимо так. За це, чесно. Люди, ви такі гарні. Ну, так, таке, доброго просто, багато. Я просто не розумію, чого ти закінчила фразу словом «мразь». І це ж все ліві такі аккаунти. Ну так, це ж просто, воно ж зі свого не напише. Ну, так, тобто ти ж розумієш, що воно зі свого тобі в уші ліє. До речі, був якийсь блогер, який знайшов хейтера, і знаєш, хто це був? Під нульовим аккаунтом це була її няня її дітей, яка просто жила з ними. Прикинь, рідна Жесть. Людина на протязі декількох років писала їй просто, і вони вичислили аккаунт цієї людини, прикиньте, і це була найближча людина. Ну, оце яка... про змію. Так, тому що так тригерить це людину, яка безпосередньо має відношення до цієї ніші, до міста,
до ну от десь щось да, отут, да, да. Тому що ну так людину, яка успішна в тому, що і ти робиш, так її ну тобто добре, класно. Ну тобто, ми приймаємо один одного. Це взагалі інший рівень розвитку. Навіть якщо ми візьмемо індустрію 10 років тому, як всі там всі сралися, вообще що да, було? Да, ну тобто, да. Я взагалі не розумію, що відбувається, так як собаки на дружку. Ну тобто, зараз ми реально друг друга підтримуємо. Так, оце емерджентний так, стан розвитку. Це теж інша колаборація нашої індустрії. Це те, що допомагає нам всім тримати якийсь рівень. Так, а це завдяки якість. Завдяки кому? Так, завдяки тим старічкам, коли ми так не хочемо, щоб так, було. Ми так, на них так. дивилися. Я думаю, Боже, не дай Бог, я такою ніколи в житті не хочу бути. В моєму досвіду було таке, що викладач, я не навчалася, була в сусідньому класі, зайшов і з ноги стул, і типа. Ти що, пілку не вмієш держати? Ти як ти вообще? Що ти сюди прийшов? Я на це дивилася, я думаю, Боже, до тебе прийшли люди за твоїм досвідом. Вони платять тобі гроші. Хто ти? Ну, тобто ти сьогодні є, мені завтра тебе може не буде. Боже, як просто жесть. Я пам'ятаю, ще колись у мами там в журналах оці Nails там, що там. Hand Nails. Да, так, Hand Nails. Там же було багато, ну, таких дуже-дуже старих інструкторів. І я пам'ятаю, сиділа... Дівочки, старих за досвідом, а за не старих, досвідом. Как би, так? Ми так. вас дуже любимо. Пам'ятаю, що я дивилася на ці нігті, тоді там ще тільки от той пайп вийшов, там щось вони вигадували вже. І я мамі казала, мам, я хочу саме такі, от як в журналі. Вона сопротивлялась, вона не хотіла, але тільки що вміла, це ліпку дуже гарно робила. Я пам'ятаю, в мене на випускний такі нігті були дуже там стілети, всі в ліпки, а поки вона робила одну руку, інша вже надоїла мені. Я про те, що тоді я слідкувала за тими інструкторами. Я коли приїхала в Київ, я просто приїхала до неї. У неї там була велика школа. До Вікторії? Ні. Ні? До Ірини Амросєвої. Так, до Іри. Я в неї покупала тоді крилову пудру, там пензлики, все до цього. І я думала, це масштаби, це ж так круто взагалі. Просто я не могла нарадуватись, що ти ну, там. Просто ну, масштаби. Коли вона мені вперше написала, просто там на щось написала, типу Юлічка, там щось ви найкраща. Я така в шокі була, я така думаю, хіра, я виросла. Поняла? Іра дуже хороша людина, да, Ірина дуже толерантна, це етика викладача, яка повинна, який мені повинна просто вчитись. Так приємно було, так. було, що я доросла вона до стежить, тієї так, вершини, що вона дійсно так, стежить. Да, а ну, ти знаєш, як приємно. Це приємно? Я так стежу за своїми учнями. Угу. І я радію, я реально дивлюся, думаю, блін, яка ти молодець. Крута, да, яка да. ти молодець, не зупиняйся. А вони такі, ніхіра себе, як це так? Так це може бути, так це може бути. Тому що у нас інший рівень. Тобто ми реально звикаєте до того, що ваш вчитель може вами пишатися, так? І це дуже круто. Знову, чого ти платиш? Не бути конкурентом. Так, так? Ми не тобто. Звикайте розвиватися на площадці в цьому емерджентному стані, коли розвиваєшся ти і ти береш від усіх, так? В мене мама, чому вона не виросла? Чому вона до сих пір пилить ті нігті? Тому що колись, коли їй казали, Іра, тобі потрібно вже навчати, вона казала, нащо мені ростити конкурентів? Це найглибокіша помилка, найнездоровіша помилка, яку тільки ви можете собі сюди вкласти. Ви породжуєте не конкурентів, ви породжуєте людей, вище яких ви можете стати. Запам'ятайте це на все своє життя. 100%. І для яких ви можете стати прикладом, гуру, важелем якоїсь думки. Ви розумієте, наскільки ви станете титаном просто індустрії, якщо за вами ви станете прикладом в чомусь. Ну, блін, як? Ну, і ти будеш рости так. завдяки ним. Так. Я росту, ти ростеш тільки завдяки аудиторії, яка нас підтримує і для якої ми чогось варті. Ну, так. Скажи. Так. І коли твої учні досягають такого розвитку, блін, оце по-модному називається, як це?
кейси, блін. Ви не кейси, ви наші здобутки, блін. Ви медалі, які я готова повісити на свої от груді і йти, і ми целемпати, як на так, чемпіонаті. Да, да. Тому що я дуже пишаюся, тому що я розумію, якщо ви стільки коштуєте в цій індустрії, наскільки вагома я? Скажи. Ну, звісно, ну, ти в них і склала. Так, і це без різних корон, це просто надбуття, яке нам запозичує розвиватися далі. Я дякую тобі за сьогоднішню розмову, я дуже була приємно вражена твоєю відкритістю, твоєю щирістю. Дякую. Може, якщо навіть були якісь страхи, вони якось розвіялися, тому що ти мені дуже імпонуєш, мені дуже приємно з тобою спілкуватися. І, до речі, після про нейлопатії, я дуже тебе так хотіла тоді підтримати, і взагалі ти, ну, для мене відкрилася по-іншому. Дякую тобі величезно, дівчата, ми вам бажаємо гарного настрою, розвитку і незламності. В тому числі, хто потребує онлайн. До речі, до Юлі ви можете звернутися за консультацією теж, правда? Так. Так. Тож, переходьте на акаунт, ставте нам лайк, підписуйтесь і чекаю вас в наступному випуску. Всім па-па. Дякую тобі величезно, було дуже-дуже круто.